Миколаєві на території військової частини 3039 Національної гвардії України прийняли присягу 46 військовослужбовців строкової служби. З початку поточного року на території Миколаївської області зареєстровано 2462 пожежі, з яких 867 в житлі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Доброго ранку. Вони служитимуть українському народу. У Миколаєві на території військової частини 3039 Національної гвардії України прийняли присягу 46 військовослужбовців строкової служби. Після підготовчих зборів, що тривали місяць, ці чоловіки присягають. Цього дня своїх підопічних підтримувала командир 3-го навчального відбору Лідія Тищенко. Розповідає, добре пам'ятає, коли сама складала присягу, тому розуміє хвилювання солдатів. Я казала слова, що вони кращі, завжди кращі, які б вони там не були. Якби в них не сьогодні там не вийшло гарно пройти і гарно зачитати, тому що погодні умови сьогодні не дуже кращі, але я їм завжди казала, вони самі кращі, в них все вийде і ми з ними. 25-річний солдат Ігор Поперечний говорить, став військовим за власним бажанням і пишається тим, що вдягнув форму Національної гвардії України. Це моє особисте рішення, я до цього свідомо прийшов, я живу в Україні і хотілося б мені віддати честь своїй вітчизні, шану своєму народові, тому я прийшов служити до Національної гвардії. Для військової частини складання присяги – велике свято, каже заступник начальника по роботі з особовим складом Сергій Кірічок. Складання військової присяги на вірність українського народу – це завжди свято в частині. Для бійців це також невід'ємна частина їхнього життя, тому що я рахую, що складання військової присяги – це для кожного чоловіка повинно бути раз і назавжди і повинен бути вірним їй, як військовим, так і цивільною людиною. Після присяги до своїх теперішніх підлеглих звернувся командир військової частини полковник Олександр Оксенюк. Висловлюю впевненість в тому, що у ваших особах Національна гвардія України отримала продовжувачів своїх кращих бойових традицій, а військові колективи частини їх гідне поповнення, котре з честю виконує будь-яке службове завдання. Від себе особисто та від імені командування частини поздравляю молоде поповнення і складання військової присяги на вірність українського народу. Слава Україні! Всі 46 бійців присягнули на вірність батьківщині. Після цього на подальшу службу їх благословив військовий капелан. Додай їм сили і терпеливості в цій військовій службі. Передусім, дай їм, Боже, сили проти ворогів їхніх, щоб за твоєю святою ласкою зберегли мене святу віру і невинність душ. До військової частини приїхали рідні та друзі військових. У Тетяни Ніколіної сьогодні склав присягу племінник. Жінка говорить, служба у армії личить кожному чоловікові. Всі діти такі гарні, вони виросли, стали дорослими чоловіками. Сьогодні вони стали солдатами, справжніми захисниками батьківщини. Склавши присягу, військові поїхали на місце постійної дислокації. Надалі, протягом місяця, чоловіки закріплюватимуть вже набуті знання на військових зборах, після чого солдатів розподілять за підрозділами. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. З початку поточного року на території Миколаївської області зареєстровано 2462 пожежі, з яких 867 в житлі. Це більше, ніж третина усіх випадків горінь на території краю, 37 людей загинуло через пожежі. Вчорашня доба поповнила оперативні дані ще на дві смерті, через вогонь загинули батько та його донька. Порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, електрообігрівальних та газових приладів – паління у помешканні, дитячі пустощі з вогнем – це поширені причини пожеж, кажуть рятувальники. І на цьому наш ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.